Батьківщина дині – Середня і Мала Азія. В Європу і Америку диня була завезена в середньовіччі, до України – в 15-16 столітті. Щорічно в Туркменістані відзначається День туркменської дині. Хоча в ній міститься всього 56 калорій, вона містить більше вітаміну А, ніж у добовій потребі людини. Диня, ну, вона, звісно, дуже, як ви сказали, вкусний продукт, нічого проти не маю. Єдине, що дуже специфічний, вона йде наряду з грушею, тобто це дуже тяжкий продукт для переварювання. Тобто це йде дополнительна нагрузка на желудочно-кишечний тракт. Поэтому диню не можна употребляти натощак. Это и не сразу как десерт, как любые другие фрукты можно употреблять как десерт, а где-то минут через 40, через час после основного приема пищи. Потому что на переваривание дыни идет дополнительная выработка ферментов, и надо, чтобы они успели выработаться. У 2008 році дослідники виявили, що вживання дині може знизити ризик метаболічного синдрому, який приведе до підвищеного рівня цукру в крові, кров'яного тиску, надмірного осідання жиру на животі. Метаболічний синдром часто збільшує ризик серцевих хвороб, інсульту і діабету. Диня, як і деякі інші фрукти, корисна для очей через вміст у ній вітаміну А і С. Тож вживання 3 або більше порцій фруктів щодня може знизити ризик втрати зору у людей похилого віку. В принципі, диню можна додавати в різні фруктові салати, тобто туди, де ви будете там яблочко додавати, зараз же все-таки сезон фруктів, можна зробити собі салат асорті, будемо говорити так. Тобто можна в різні соуси додавати, для того, чтобы добавить пикантность, например, к мясу в первую очередь. В принципе, дыню можно, будем говорить, смешивать со всеми фруктами, так что противопоказаний к ней особо нет, только тяжелые заболевания желудочно-кишечного тракта. Насолоджуємося останніми літніми днями, ласуємо плодами, що подарувала нам ця прекрасна пора. Я думаю, що з молочним, єдине, що ви можете його змішати, це з мороженим прохладним, нічого не случиться. Ну, якщо ви додаєте, як у нас багато, сельодка, кефір і диня, то явно помішала диня. Тож зараз дуже простий та корисний літній салатик. Нарізаємо диню, апельсин, авокадо кубиками, додаємо корицю за смаком, приправляємо оливковою олією, салат готовий. Смакуйте з користю!